У старшокласниць 7-ї Хмельницької школи сьогодні перші змагання з питанком. Хлопці прийшли підтримати дівчат. Ми прийшли дівчат підтримати. Одну ігру виграли, другу проіграли. Питанок сподобався і дівчатам, і хлопцям, каже вчителька фізкультури Тетяна Романюк. Посмішки на обличчях, іскри в очах, а також саме цікаве, що ця гра дозволяє навіть дітям, які за станом здоров'я відносять до спецгрупи та звільнені в цю гру грати. І тут вони в нас чемпіони. Учениця 9 А класу Валерія Загородня – відмінниця, в тім числі і з фізкультури. Спорт – це як частина мого життя, тому що у мене в сім'ї всі займаються спортом. Валерія каже, для неї питанк не може замінити фізкультуру, але може урізноманітнити уроки. А для однокласників, звільнених від фізичного виховання через стан здоров'я, питанк – можливість самостатитися, каже дівчина. У моєму класі є 3 дівчинки і 1 хлопчик, і вони теж грають в цю гру, і, до речі, в них найкраще це виходить. Питанк – гра з простими правилами. Перший гравець кидає маленьку кульку кашанет, а далі гравці почергово докидують до кашанета кулі. Чия найближче, той і виграв. Вчитель фізкультури В'ячеслав Мудрак каже, дітям питанк сподобався одразу. Ефект новизни він завжди несе в собі якусь несподіванку, якусь надмірну цікавість навіть. Тому діти залюбки звертаються на перервах навіть в вільний час з проханням пограти трошки. Діти швидко засвоюють правила, каже голова обласної федерації питанку Павло Білецький. Ця гра, вона настільки проста і настільки весела, що в цю гру можуть навчитися дуже швидко і грати всі. Питанк як варіативний модуль може бути введений в навчальну програму, коли саме його оберуть діти, каже голова федерації. А вчитель фізкультури впевнений, питанку на його уроках та в позаурочний час бути. Діти його оберуть, тому що він підкупає доступністю, простотою. І досить такий азартний, цікавий вид. Голова федерації каже, у вересні плануються перші всеукраїнські змагання з питанку, і хмельницькі школярки мають шанс туди потрапити, коли доти опанують гру як слід. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.